На центральній пішохідній вулиці Луцька із табличкою «На Мавік для тата» і оберемком квітів у відрі 8-річна Уляна збирає гроші на дрони. Немає ціни, бо це ж донат. Добренько, дай мені одну. Дякую. Півонії за донати на дрони продає вдруге цього року, каже Уляна. Квіти продавала на потреби військовослужбовців і торік. Знаєте, ми продаємо квіти для того, щоб, ну там, чесно для тата, чесно. Уляна каже, її тато Дмитро служить у 5-й окремій штурмовій бригаді, боронить Україну другий рік. У мене є подруга, в неї теж тато на війні, і вона каже, ти велика молодець, бо може хтось бути соромитись, отак вийти і продавати. Мені, чесно, мені не соромно, мені якось, я не знаю, як це сказати, ну мені кльово. Поруч із дівчинкою подруга мами Уляни Тетяна Грішина. Розповідає, надала квіти зі своєї клумби на благодійну справу. Також допомагала людям на вулиці закинути готівку на банку, де йде збір для потреб бригади батька Уляни. Діти за нормальних обставин мали би ці квіти кудись нести на останній дзвоник вчителям. Але оскільки ми живемо в абсолютно ненормальних обставинах, то вони потребують нестандартних рішень. І дуже добре, що такі маленькі діти їх вміють знаходити. Яку? Давай я цю вже візьму. Все, давайте. Все. Дякую. На тобі без квіточки. Дякую. Хай буде здоровий твій. Нам потрібно їх перемагати. Я, відповідно, не воюю, але принаймні так можу допомогти це зробити. Огиду до росіян, тому що я прекрасно розумію, як таким людям, яких хтось воює. Змотивувало те, що це дитина. Дитина, яка хоче, щоб все-таки тато був вдома, який захищає. Дякуючи їм, можемо просто пройтися оцею вулицею. Ідея продавати квіти за донати виникла спонтанно, каже мама Уляни Анна Безвербна, з якою Суспільне зустрілося на її робочому місці у кав'ярні. Розповідає, чоловік підтримує волонтерство доньки. Ось як намалювали плакати, типу, каже, для тата, зразу його самого розчулило це все. Того ми б так подивилися, якщо його розчулило, то інших людей теж. Прийшлося дорослішати значно швидше, ніж хотілося. І вона розуміє, що їй хочеться швидше побачити тата. Нам всім хочеться, щоб він швидше приїхав. Зі слів Анни Безвербної, квіти Уляна розпродала орієнтовно за півгодини і цього разу назбирала майже 6 тисяч гривень. Оксана Євпак, Олександр Ватащук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.